На Прикарпатті без змін. В Івано-Франківській області поки не скорочуватимуть комендантську годину. На останньому засіданні Ради оборони, каже голова ВАТ Світлана Онищук, підняли питання про зміщення часу на одну годину. Відтак пропонується вводити обмеження з опівночі. І наразі в адміністрації розглядають усі нюанси, які можуть виникнути після прийняття цього рішення. Адже передусім йдеться про безпеку мешканців під час воєнного стану. Та разом з цим, переконана Світлана Онищук, тилова область має працювати на всю потужність. І особливо важливе скорочення часу для бізнесу та підприємств. Нам важливо зараз, щоб сільськогосподарські підприємства працювали, щоб уночі пересувалися відповідно комбайни, трактори, тобто сільськогосподарський транспорт. Це і підвіз людей, і рано, і ввечері. Ми навіть пішли тим шляхом, що ми вже почали видавати перепустки сільськогосподарським підприємствам, працівникам, для того, щоб вони могли зручно собі працювати і не залежати від комендантської години, тому що для нашої області, сільськогосподарської області, важливо, щоб цього року посівна кампанія ще краще пройшла, як в минулому році, і ми зібрали добрий урожай. Напередодні засідання Ради оборони, каже Світлана Онищук, в соцмережах провели опитування серед мешканців області. Майже 85% людей підтримують скорочення комендантської. Не проти зменшити обмеження на годину і опитані нами франківці. Я вважаю, що потрібно скоротити комендантську годину, зважаючи на те, що, наприклад, на Закарпатті її взагалі немає, в сусідніх областях Трихівлівська її також скоротили. Я думаю, що це буде корисно як для підприємців, які зможуть подовжити свій робочий день, так само і для, наприклад, персоналу, який працює, так легше буде дістатися до роботи. Робочі дні довгі і потрібно доїхати вчасно. Ну і гуляти хочеться літом довше. Думаю, ми знаходимося на західній частині України, тут було б непогано взагалі скоротити комендантську годину, так як на Закарпатті її взагалі немає. Необхідно. Ну, я вважаю, що вночі не відбувається нічого іншого, ніж вдень, так що навіщо вона взагалі? Не розумію. Наразі в області діє комендантська година з 23:00 до 5:00 ранку. Чи все ж таки її скоротять, кажуть, ВОВА вирішить на Раді оборони наступного тижня. І попри це прикарпатців просять неухильно дотримуватись правил комендантської години та не порушувати обмеження. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.